Вітаю, любий друже! Запрошую тебе написати графічний диктант «Хамелеон». Графічний диктант – це малювання по клітинках від заданої точки. Будемо рухатися по клітинках вліво, вправо, вверх або вниз по команді. Розпочнімо працювати ось від цієї точки. Три клітинки вправо, одна клітинка вниз, шість клітинок вправо, одна клітинка вниз, три клітинки вправо, одна клітинка вверх, дві клітинки вправо, одна клітинка вверх, одна клітинка вправо, чотири клітинки вверх, дві клітинки вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, дві клітинки вліво, три клітинки вверх, чотири клітинки вправо, шість клітинок вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка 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 вниз, дві клітинки вліво, одна клітинка вверх, одна клітинка вправо, одна клітинка вверх, чотири клітинки вліво, одна клітинка вверх, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, дві клітинки вліво, дві клітинки вниз, дві клітинки вліво, одна клітинка вверх, одна клітинка вправо, дві клітинки вверх, дві клітинки вліво, три клітинки вверх. Хамелеончик вийшов пречудовий. Давай домалюємо йому око, посмішку та язичок. А ще прикрасимо його яскравим капелюхом. Чудово провели час. До нових зустрічей!